Хочу вам сказати одні такі слова, які би ви собі запам'ятали. Ми завжди хочемо добра, так чи ні? Кожен із нас хоче, би було все добре. А я вам скажу, що добро – це річ є дуже відносна. Роблячи комусь добро, другому можеш робити дуже боляче. А я вам хочу сказати отаку просту істину, щоб ви собі мали як орієнтир. Як би мені не було тяжко, але я знаю точно, що мені не буде стидно. Це є важливо. І тут самі себе ви не обдурите. Кожен із вас знає, що коли він робить якусь роботу, старається, трудно йому, але він точно знає, що йому не буде стидно за це. Робіть ті речі, через які вам би не було стидно. Бо якби отой священник, що проходив мимо отого побитого, бачив, що там стоїть,